Медична реформа, що мала стартувати всередині 2017-го, вступає в дію з початком нового року. Поступові кроки дії розписані поквартально, і вже із січнем розпочинаються підготовчі заходи. Перший крок реформи – це передбачається посилення профілактичної роботи і посилення рівня первинної медицини, тобто сімейних лікарів, які обслуговують населення. Буде ускладнений таким чином, що без направлення сімейного лікаря ці послуги будуть оплачуватися самим пацієнтом, а не Національною службою здоров'я. Що буде мати можливість робити сімейний лікар? Приймаючи своїх пацієнтів, він буде мати можливість виписувати безоплатні медикаменти або медикаменти з невеличкою доплатою. Передбачається також і те, що лікарняні листи видаватимуться тільки від медиків первинної ланки. На плечі сімейникам впадає робота з профілактичних заходів. У другому кварталі пацієнти повинні будуть укласти угоду із сімейним лікарем. Та ще один важливий крок, який має розпочатися вже у третьому кварталі – створення Національної служби здоров'я. Це служба, яка реально буде національною страховою компанією, яка буде розпоряджатися коштами на медичну допомогу. Ці кошти будуть надходити з бюджету, з податків, які ми платимо. І ці кошти будуть не в розпорядженні, не на рахунках цієї страхової компанії, а будуть на рахунках державного казначейства. Робота вже розпочалася. Наразі медики тестують електронну систему охорони здоров'я. Сімейники працюватимуть у комп'ютерному режимі. Наразі основне – це фінанси, каже головний медик області. Для того, щоб стартувати, необхідно змінити фінансову складову, бо будь-яка реформа вимагає значних коштів. Прийнятий державний бюджет на наступний рік, і там вже передбачені зміни фінансування первинної ланки. Не можу з впевненістю сказати, чи вистачить нам коштів для реформи в повноцінному розумінні цього слова, які передбачені в державному бюджеті. Маємо велику надію на прийняття закону про сільську медицину. Якщо ж говорити про готовність області до початкових робіт реформ, то Маркович каже – готові. Ми зберегли медичну галузь, не допущено скорочення жодного лікаря чи середнього медичного персоналу з ініціативи обласної адміністрації. Ми готові до реформ в законодавчому полі і зберігаємо доступність медичної допомоги. І працюємо на тому рівні, який нам дозволяє фінансування. Реформа сільської медицини – це нове обладнання, майно для житла лікарям, які найчастіше у відрядженні, впровадження телемедицини, яка передбачає можливість онлайн-консультацій між медиками. Але наразі закон не підписаний. Ну, а власне, реформування вторинної ланки стаціонарної меддопомоги розпочнеться вже у 2019-му. Ну і згодом третя ланка.